Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас заняття з природою і математикою. Будемо подорожувати до золотої осені. Дітки, сядьте всі зручненько, ручки покладіть гарненько, бо заняття в нас незвичне, чарівне, математичне. До нас гостя завітала, вона ходить гаєм і частує всіх врожаєм. Яблучка в садку, ще й грибками у ліску, а на полі бурячками, морквинкою, огірками. Чарівниця щедра ця зветься осінь золота. Сьогодні до нас завітала осінь, золота осінь. А в нашої осені є осінні брати. Якщо хто знає, називайте. Перший місяць, брат, вересень. Ось погляньте який. Другий жовтень. Уже забарвлені листочки почервоніли, жовті, рожеві. І листопад. Осінь вирішила подарувати нам свої листочки. Засипала скрізь, кругом. Ці листочки не прості, а чарівні. Вони принесли нам цікаві завдання від осені. Як ви гадаєте, дітки, чи зможемо ми виконати ці завдання? Ну що ж, спробуємо. Отже, осінь запрошує нас до осіннього лісу, але щоб дійти до лісу, ми повинні пройти осінніми стежинками. І перша стежинка – це весела лічба. Ведмідь один гуляє і малину себе збирає. Цифра 1. Дві ластівки в гніздечку висиджують яєчка. Яка цифра? 2. Три балакучі жабки в ставочку миють лапки. Цифра 3. 4 сірих мишки ховаються від кишки. Цифра 4. 5 сонечок в намисті гойдаються на листі. Цифра 5. 6 равликів в садочку заснули в холодочку. Цифра 6. 7 каченят на річці хлюпочуться в водичці. Цифра 7. Метелики, як квіти, їх 8, любі діти. Яка цифра? 8. Курчата в годівниці, їх 9. Подивіться. Цифра 9. А жук гукає, хлопці, 10 нас в коробці. Яка цифра? 10. Слідуюча стежинка і завдання. Назвіть сусідів чисел. Перед вами паровозик. І цифри. Нам потрібно назвати сусіди числа. Число 1. Яке сусіднє число буде? 2. Слідуючий вагончик у нас посередині цифра 5. Які сусідні числа в нього? 4 і 6. І в червоному вагончику число 9. Цифри сусіди будуть 8 і 9. Їде наш паровозик і приїхав вже біля числа 4. Яке число може бути? 5. Слідуючий паровозик у нас цифра 2. Цифра віконечко 1 і 3. І в червоному вагончику число 6. 5 і 7. Дітки, ви справились з завданням. Молодці. Далі йдемо. Ми листочки, ми осіннії листочки. Ми на гілочках сиділи, дмухнув вітер, полетіли. Ми літали і на землю посідали. Знову вітерець дмухнув і листочки швидко здув. Всі листочки полетіли і за парти тихо сіли.
Отже, завдання високий та низький. Одного разу зустрілися жирафа та веселий бегемотик. Жирафа яка? Висока, а бегемотик низький. Вирішили друзі посмакувати свіжим листячком. До якого дерева підійшла жирафа? До високого, тому що жирафа висока, а бегемотик до низького кущика, тому що він низький. Потрапили вони на галявину, а там гойдалки. Хто на якій гойдалці вирішив погойдатись? Жирафа на високій, а бегемотик на низькій. Повернулися друзі додому. Сподіваюся, ви здогадалися, де чий будиночок. У жирафа високий будинок, а у бегемотика низький. Дітки, ви всі впоралися і знову ми завдання виконали. Молодці. Дітки, а хто це кличе нас на допомогу? Відгадайте загадку, хоч мала сама на зріст, та великий маю хвіст, як намисто оченята. Хто це? Спробуй відгадати. Це білочка, вірно, вона просить про допомогу. Допоможемо, діти? Подивіться, яка гарна осінь, чарівниця. Які дари вона нам принесла. Погляньте. Скільки овочів, бурячок, морквинка, баклажанчик, помідорчики, огірочки, кукурудза і капуста. І фруктів дуже багато. Виноград, слива, яблучка, груші, вишні. Осінь дуже щедра господиня. Всі ви добре працювали, на занятті не дрімали. Гарно всі відповідали, всі завдання розв'язали. Тож скажу вам у кінці.